So, I come from Israel. Я приїхав з Ізраїлю. And my four grandparents were born here in Ukraine. Мої прабатьки, прадідусь, прабабусі були народжені в Україні. And I play with objects. І я займаюся тим, що граюсь з різними предметами. And I get paid to do that. І мені за це навіть платять. So I get paid to play. Тобто мені платять за те, щоб я грався. The objects are my way of communicating. Ці предмети – це мій спосіб спілкуватися зі світом. For the past 30 years, I've been creating pictures that appear in magazines all over the world. Впродовж останніх 30 років я створював зображення, які з'являлися в журналах по всьому світу. And books for children. В дитячих книжках. That were published in America. Які публікувалися в Сполучених Штатах. And of course in Hebrew in Israel. І також на івриті в Ізраїлі. I have made pictures of just about everyone. Я зробив портрети, напевне, кожної людини. From Moses to Steve Jobs. Починаючи від Мойсея, закінчуючи Стівом Джобсом. From Barbara Streisand to Homer Simpson. Барбари Стрейзен, Гомера Сімпсона. Famous Israeli leaders like Golda Meir. Відомих політиків ізраїльських, наприклад, Голди Мейер. Born in Kiev, of course. Яка, до речі, теж народилась в Києві. She's actually the cover of my book What Prime Ministers Are Made Of. Вона взагалі-то на обкладинці моєї книжки, з чого зроблені прем'єр-міністри. The objects communicate. Предмети спілкуються. I'm sure you're getting a communication from the sausage, the bologna and the banana that I use for Donald Trump. Я впевнений, що ви щитуєте якесь повідомлення від тієї ковбаси і шкурки банану, яку я використав для того, щоб зробити портрет Дональда Трампа. They of course communicate with humor. І також вони дають вам ці повідомлення із гумором. But they communicate in different ways. Але вони говорять по-різному. Some objects it's very clear why they are there. Like the eyes of Obama or the eyebrows of Obama. Щодо деяких предметів дуже чітко і зрозуміло, чому вони на тому чи іншому місці. Наприклад, очі Обами чи брови Обами на цьому портреті. But some objects, like the nose of Obama, are the type of object that open a space for interpretation. Але є також інші предмети, такі як ніс Обами, які відкривають простір для інтерпретацій. When I show this piece, this work to children, I always ask, why do you think I put this nose? Коли я показую цю картинку дітям, я завжди запитую їх, чому ви думаєте, я використав такий ніс? And I always get surprising answers. І я завжди отримую дуже дивовижні відповіді, які мене дивують. One kid in Boston said, I know exactly why you put it. Один хлопчик у Бостоні сказав мені, я точно знаю, чому ви його використали. It's a tea kettle. And when the water boils, the lid flies in the air, and that symbolizes freedom. Тому що це чайничок, в якому кипить вода, і коли вода скипає, кришка підлітає, і це символізує свободу. And he was sure that this was exactly the train of thought that I had. І він був впевнений, що саме це був той шлях мислення, яким я дійшов до цього. This is the beauty of art. В цьому і є краса мистецтва. Art opens a space for us, for each person, to think by themselves. Мистецтво розкриває простір, в якому кожна людина може думати по-своєму. And this is the connection between art and play and education. І саме в цьому полягає зв'язок мистецтва, гри і навчання. Those are all spaces that are protected, that allow us to think for ourselves. Це все приклади захищених просторів, які дозволяють нам думати по-своєму. When we play, for example, we can be somebody else. We can make mistakes, we can take chances. Наприклад, коли ми граємось, ми можемо бути кимось іншим. Ми можемо помилятися або ми можемо ризикувати. And all those qualities make us more creative. Therefore, we use those
qualities when we make art. І всі ці речі роблять нас більш творчими. Саме тому ми використовуємо їх, коли ми творимо мистецтво. So the reason we play is to train for life. So art is a way of training for life. І саме тому ми граємось для того, щоб підготуватись до життя. І мистецтво – це теж є спосіб підготовки до життя. I always say that my idea is that art should be taken out of the art room in school. Я завжди кажу, що моя ідея, моя головна думка полягає в тому, що мистецтво потрібно винести за межі класної кімнати в школі. And use throughout the school to create a different type of communication. І використовувати по всій школі для того, щоб створювати різні типи комунікації. Everybody can do art. It's like playing with your food. Everybody can play with their food. Всі можуть створювати мистецтво. Це наче гратися з вашою їжею. І кожна людина може це робити. I play with my food too. Я теж граю зі своєю їжею. So what I make is collage. Те, чим я займаюся, це колаж. And collage comes, the name collage comes from the French word to glue. А саме слово «колаж» походить із французького, від французького слова «клеїти». Collage is about gluing different pieces together to create something new. Колаж – це склеювання різних шматочків докупи для того, щоб створити щось нове. I think collage is a beautiful metaphor for each one of us, for the life that we live. І, на мою думку, колаж – це дуже красива метафора кожного з нас, наших життів. We slowly collect things, collect experiences, people, places. Ми поступово збираємо різні речі, збираємо досвіди, людей, місця. And if we make our own choices, we ended up creating this new and unique creation, which is each one of us. І приймаючи власні рішення, кожен з нас створює ці унікальні нові творіння, тобто нас самих. This is why collage is such a wonderful medium to deal with the identity, with who we are and what we are made of. Саме тому колаж – це чудове медіа для того, щоб працювати із питанням ідентичності і того, з чого ми зроблені. Not just for children, but also for adults. І не тільки для дітей, а також і для дорослих. For the past 20 years, I've been helping people explore their identity through the creation of self-portraits. І впродовж останніх 20 років я допомагав людям дослідити самих себе, свою ідентичність через створення автопортретів. So I want to tell you how I arrived to create in this way, how my own identity, professional identity, was created. І тому я хочу розповісти вам про те, як я дійшов до того, щоб таким чином створювати речі, про свою власну ідентичність, творчу ідентичність. My four grandparents emigrated from Ukraine to Uruguay in South America in the 20s, and my parents and I were born in Uruguay. Мої діди, баби іммігрували з України до Уругваю в 20-х роках 20-го століття, і мої батьки і я народилися в Уругваї. And there is proof that I was a normal kid who made pictures with crayons or pencils. І ось доказ, що я був звичайною дитиною, хто фотографувався із восковими олівцями і звичайними олівцями. Those are my childhood drawings, many cows in Uruguay. Це мої дитячі малюнки, на них багато корів, оскільки в Уругваї було багато корів. I was an expert in drawing steaks. Я був експертом в малюванні стейків. Or gauchos. Або гаучо. And this is my fourth grade teacher. А це моя вчителька 4-го класу. When I was 11, we moved to Israel. Коли мені було 11 років, ми переїхали до Ізраїлю. And slowly I stopped drawing because I felt like I wasn't drawing good enough. І поступово я перестав малювати, тому що мені здавалося, що я недостатньо добре це роблю. I was actually not even accepted to art school in Israel. Взагалі-то мене навіть не прийняли до мистецької академії в Ізраїлі. So I moved to New York, where there was one school that accepted me.
Тому я переїхав у Нью-Йорк, де була єдина школа, яка мене прийняла. And in my 20s I started to make pictures again. І коли мені було 20 років, я знову почав малювати. But I wasn't really very good. Але я не дуже добре був у цьому. Those are not my pictures. Це не мої картинки. This is what the good people were doing at the time. Ось це робили люди, які в цьому справді щось розуміють. You can tell the difference with this one, right? Помітну різницю, правда ж? This is my work. Це моя робота. So I felt very bad, very frustrated. Тому я почувався дуже погано, дуже фрустрованим. Very depressed. І дуже пригніченим. Like I hit a wall. У мене було таке відчуття, що я вперся в стіну. But we know that when we hit a wall, it hurts, it's frustrating, but it is also an opportunity to maybe try a different way. Але ми знаємо, що коли ми вдаряємося в стіну, це, звісно, боляче, це викликає фрустрацію, але це спонукає нас шукати інші шляхи. So this is what I started to do, to look for interesting possibilities to make caricatures. І саме це я і почав робити, шукати цікаві можливості, як іще можна робити карикатури. And I started to find treasures. І почав знаходити справжні скарби. Little clues. Маленькі такі штуки. Like, for example, I saw the poster for the movie The Great Dictator of Charlie Chaplin. Наприклад, я побачив постер до фільму «Великий диктатор» Чарлі Чапліна. And I loved how the artist with so little said so much. І мені надзвичайно сподобалось, як такими невеликими штрихами митець сказав так багато. And how he invited us to complete in our own head what he didn't put in. І як він запрошував нас доповнити цю картину у власних головах. He created participation. І це створювало досвід кооперації, співпраці. Just like the nose of Obama that I showed you before. Так само, як і ніс Барака Обами, якого я вам раніше показував. So at that time, 30 years ago, Saddam Hussein started the first Gulf War. І тоді, в 30 років тому, Саддам Хусейн почав першу війну в Перській затоці. And I was trying to make him in an old-fashioned caricature way. І я намагався намалювати його в традиційному карикатурному стилі. But when I saw this picture, I said, I'm gonna try to make it as simple as possible. Але коли я побачив той постер, я подумав, я спробую зробити це настільки просто, наскільки можливо. Try to understand the visual essence. Зрозуміти візуальну есенцію. The minimum. Мінімум. And as I was doing it, I saw by mistake a box of matches. І коли я працював над цим, я випадково побачив коробку сірників. And it gave me the idea to use them as the mustache. І так в мене з'явилась ідея використати їх у ролі вусів. It was a happy accident that I did not plan. Це був щасливий випадок, я не планував цього. The first of thousands of happy accidents that has happened to me ever since in the art table. Це був перший із тисячі щасливих випадковостей, які потім трапилися зі мною за моїм творчим столом. And that happened to every artist and to everybody in life if you learn to notice them. І що стаються із кожним митцем і з кожною людиною, якщо ви навчитеся їх помічати. So I found my way of creating portraits. Таким чином я знайшов свій спосіб, свій шлях створення портретів. And my first portraits were very, very, very minimalistic. І мої перші портрети були дуже мінімалістичними. You can see that you were completing the picture of Prince in your head when you were looking at this picture. Ви могли помітити, що в своїй голові ви довершуєте цей портрет Принца, коли ви дивитесь на нього. So the picture is created between you and me. Тому цей портрет створюється між вами і мною. So I was lucky to be in New York, and once I finished school, I immediately showed my work in different magazines, and I started to get a lot of commissions to create art.
І мені пощастило на той момент бути в Нью-Йорку, і щойно я закінчив академію, я почав показувати свої роботи різним журналам і отримувати замовлення на створення таких картин. But more important than that, I found my own way of drawing cows. Але більш важливе те, що я навчився по-своєму створювати корів. І я розказую вам всю цю історію, тому що я страшенно поважаю шлях пошуку. Every art piece that I create, I go through the same process. І з кожним моїм творінням я проходжу один і той самий процес. Of being lost, of being frustrated, of not knowing what's gonna happen. В якому я спочатку загублений, фрустрований, не знаю, що станеться далі. But also of suddenly seeing a little treasure here, a little hint there, and a great happy accident there that bring me to the solution. Але поступово я починаю помічати невеличкий скарб тут, невеличку підказку в іншому місці, якийсь щасливий випадок іще десь, і всі разом вони мене приводять до результату. And I think any process of creation, any process of education and of growth goes through a line like this. І я думаю, що кожен процес творіння, кожен процес навчання, він іде ось таким шляхом. Actually more like this. Або швидше навіть таким. It's full of mistakes, of confusion, and it's very hard when we are in the middle of it to know the important. І цей шлях сповнений помилок, сповнений заплутаності, він страшенно заплутаний, і коли ми посередині цього шляху, нам страшенно важко. The importance of every turn. І ми не можемо до кінця збагнути важливість кожного повороту. But 30 years of doing collage taught me to trust the process. Але 30 років роботи з колажем навчили мене довіряти процесу. To know that as long as we are in the process, something will happen. І знати, що якщо ти перебуваєш в процесі, щось таки трапиться. There are many ways to solve any problem, and there are many ways in life that can work for us. Є тисячі способів вирішити будь-яку проблему, і є тисячі шляхів, які спрацюють для нас. So, making collages, I learned that collage is the opposite of IKEA. І в той час, як я робив колажі, я зрозумів, що це протилежність інструкцій з IKEA. There is no clear instruction that we're following. Немає чітких інструкцій, які ми маємо слідувати. Just as in life, there is no IKEA manual for each one of us on how to live our life, right? Так само і в житті. У нас вже немає ніякого інструкції з IKEA, як нам жити наше життя. There is no GPS that tells us exactly how to drive. Немає GPS-навігатора, який би нам казав, як саме нам їхати. Actually, the GPS experience is interesting because the more we count on having this authority that supposedly knows better than us, the less we trust ourselves, right? Взагалі, з GPS-навігатором дуже цікавий досвід, оскільки чим більше ми довіряємося оцьому авторитету, який мав би знати краще, ніж ми, тим менше ми довіряємо собі. So making collages or being creative, really, is the opposite of driving on a clear road. Тому робити колажі або взагалі творити мистецтво – це протилежно їзді на прямій дорозі. This is another metaphor that we all know. When we drive on a highway, we are on automat, right? І ще одна метафора, яка знайома всім нам. Коли ви їдете по великій дорозі, по шосе, ви робите це автоматично. Being creative, creating collage is more like driving on a scenic route. А творчість і створення колажів – це швидше, як їхати по ось такій красивій дорозі краєвидів. When we choose to drive on a scenic route, we want to discover things. Коли ми вирішуємо їхати по такій дорозі, ми робимо вибір досліджувати, відкривати речі. And what we discover makes us change sometimes our ways. І те, що ми відкриваємо, часом змушує нас змінити наш маршрут. We pay attention, we notice. Ми звертаємо увагу і помічаємо.
So Paul Valéry, the French poet, said that to see, to pay attention, is to forget the name of what we are looking at. І Пол Валері, відомий поет, якось сказав, що бачити – це забути імена того, на що ми дивимось. What Valéry says is that before we name, before we label, before we understand, Валерій має на увазі, що до того, як ми назвемо той предмет, дамо йому якийсь лейбл, зрозуміємо його, осмислимо. This is the moment when we are more focused, more present, more trying to see. От саме цей момент до цього, саме тоді ми більш зосереджені, ми дивимося і намагаємось помітити. So what it tells us not to be afraid to be confused, not to know. Тобто він каже нам не боятися бути заплутаними і не знати. But our brain is of course afraid of not knowing, right? Але, звісно, наші мозки бояться чогось не знати. We are all afraid in the dark, right? Ми всі боїмося темряви, так? When we don't know what's around us. Коли ми не знаємо, що нас оточує. So we need to trick our brain to be in a place in which it will not be afraid. Тому нам потрібно навчити свій мозок жити таким чином, щоб не боятися, не знати. So this is where play comes. This is where art comes. І саме тут приходить мистецтво і гра. Let's start playing. Почнімо гру. For example, what we see when we discover faces. Наприклад, тут ми можемо бачити обличчя. Our brain is behaving in a different way now. І тепер наш мозок реагує по-іншому. This is why you right now are smiling at a bag. І саме тому ви зараз усміхаєтесь, дивлячись на сумку. Because the bag smiled at you and you are an empathic person, so you smiled back. Тому що сумка вам усміхається, ви людина емпатична, відповідно, ви усміхаєтесь їй у відповідь. So our brain is behaving in a different way. Тому ваш мозок поводиться по-іншому. And the faces are everywhere. А обличчя можна знайти всюди. So making art and making art with objects is the same idea. Is getting ideas from what we discover. Тому створювати мистецтво і створювати мистецтво із предметів працює за тією ж самою, за тим самим принципом. Тобто йти за тим, що ми відкриваємо. And enter a process of trial and error until something interesting happens. І увійти в цей процес спроб і помилок до того, як з нами не станеться щось цікаве. You know how many gears I tried for the eyes? Ви навіть не уявляєте, скільки ось цих от шайб я використав, спробував для того, щоб зробити очі. Maybe 30 or 40 until I found really the perfect ones. Десь 30 чи 40 різних видів, перш ніж я знайшов саме ті ідеальні. So I made 30 mistakes, 30 errors until I solved the problem. Тобто я зробив 30 помилок, доки я не розв'язав проблему. The secret is not to glue until I find the right one. А секрет полягає в тому, щоб не приклеювати нічого, поки я не знайду правильні. So this is a flexible area in which I don't pay a price for the mistakes. І це такий гнучкий простір, в якому мені не доводиться платити за свої помилки. And trying many possibilities brings happy accidents. І коли ви пробуєте різні можливості, це дарує вам щасливі випадковості. The garbage can in my studio was the perfect mouth for Homer Simpson. Наприклад, смітничок в моїй студії став ідеальним ротом Гомера Сімпсона. And a constant change makes us to learn to be more flexible. І постійна зміна вчить нас бути більш гнучкими. I want to tell you a story that talks about flexibility. Я хочу розказати вам історію, яка вчить нас гнучкості. It's my first book which came 20 years ago and it's called Purple Feather. Це моя перша книжка, яка вийшла 20 років тому, і вона називається Фіолетова пір'їнка. I wrote it in Hebrew and it was translated to English as The Perfect Purple Feather. Я написав цю книжку на івриті, на англійську її переклали як Ідеальна фіолетова пір'їнка. It's a story of a boy who finds a purple feather in his pillow. Це історія про хлопчика, який знаходить в своїй подушці фіолетову пір'їнку. Very soft and nice. Дуже м'яку і приємну.
And then a bird wants to use it as a wing. І пташка хоче, щоб ця пір'їнка стала її крилом. And a cat wants to use it as mustache. Кіт хоче, щоб це були його вуса. A porcupine to be softer. Дикобраз хоче завдяки ній стати м'якшим. An owl to write with it the story of his life. Сова хоче написати цією пір'їнкою історію свого життя. A doggy wants to use it as a tail. Маленький пасик хоче, щоб це був його хвіст. A tiger wants to use it to clean his teeth after eating the doggy from the previous page. А тигр хоче почистити цією пір'їнкою свої зуби після того, як він з'їв собачку з попередньої картинки. Luckily, the kid scares away the tiger and a little flea grabs the feather and tickles a lady elephant. Але, на щастя, хлопчик злякав тигра, він втік, і пір'їнку взяла мушка, яка взяла її для того, щоб полоскотати слониху. We tickle an elephant. І, звісно, що стається, якщо ми полоскочимо слониху? The elephant sneezes. Слониха чхає. And the feather flew away. І пір'їнка полетіла геть. And when the kid goes to sleep, he wonders, where did the feather go? І коли хлопчик лягає спати, він думає, а де ж ділася пір'їнка? And in a once in a lifetime idea that I wish would be more frequent than what it was. І мені прийшла ідея, яка приходить просто раз в житті, і я би хотів, щоб це ставало частіше. I had the idea to include the real feather at the end of the book. І ця ідея полягала в тому, щоб в кінці книжки покласти саме цю пір'їнку. So each kid got the feather, the real feather at the end of the book. І тому кожна дитина в кінці книжки отримувала свою справжню пір'їнку. And that feather ended up being some kind of a metaphor. І ця пір'їнка стала певним чином метафорою. Because right after that book came out, адже після того, як книжка була опублікована, children started to send me pictures that they made with objects. Діти почали надсилати мені фотографії того, що вони зробили з предметами. And it's like the feather represented the creativity that they got now. І таким чином ця пір'їнка наче представляла ту творчість, яку тепер вони отримали. And ever since I've been visiting schools in different countries, helping kids create using objects. І відтоді я почав відвідувати школи в різних країнах і допомагати дітям створювати, використовуючи різні предмети. In December I was in Kiev for the first time and I work with the superhero school at the children's hospital. В грудні я вперше відвідав Київ, і там я працював із дітьми в школі супергероїв, що працює при дитячій лікарні. But the big surprise was discovering that adults can work this way also. Але для мене великою несподіванкою стало те, що дорослі теж можуть працювати таким чином. Those are the nurses in the hospital. Це медсестри цієї лікарні. Suddenly adults could make pictures, forgetting the old cliché of how adults make pictures. І раптово дорослі можуть робити картинки, забуваючи про кліше, як дорослі мають робити картинки. The cliché of stick figures like this. Наприклад, кліше таких фігур якось на картинці. It turns out that everybody loves to play. Виявилось, що всі люблять грати. And everybody likes to talk about themselves. І всі люблять розповідати про себе. And art allows for that. І мистецтво це дозволяє. And to work as a group. І працювати групою. So a lot of my workshops are about groups working together. І тому багато з моїх майстер-класів саме про співпрацю в межах групи. Families. Наприклад, родини. Or people from different backgrounds. Або люди з різним життєвим досвідом. In Israel I do many workshops of Palestinians and Israelis, Arabs and Jews working together. В Ізраїлі я проводжу дуже багато майстер-класів, під час яких палестинці, ізраїльтяни, араби, ізраїльтяни працюють разом. And I want to show you to end two exhibitions that I had in the past. І я хочу показати вам дві виставки, які я мав в минулому. Two projects that are really about engaging the community. Два проєкти, які розкривають співпрацю всередині громади. The first one was called Family Matters. І перша називалася «Сімейні справи». We asked families in Israel to create a portrait of the family.
ми попросили ізраїльські сім'ї створити свій сімейний портрет. Each family made something very different. І кожна сім'я зробила дуже різні роботи. And I created ahead of time three pixelized pictures. І я заздалегідь створив три піксель-арти. The first one is of Moses with the tablets. Перший це Мойсей із кам'яними таблицями. The second is a famous Israeli image of the prime minister in the Declaration of Independence. Друга це відома фотографія прем'єр-міністра Ізраїлю під час Декларації незалежності Ізраїлю. And the third one was a family was based on a family photo. А третя картинка була заснована на родинній фотографії. It's my father and my cousin in Uruguay in the 50s. Це мій батько і мій двоюрідний брат в Уругваї в 50-ті роки. And the idea was to create a mural of 12 meters long by 3 meters high. І моя ідея була створити мюрал 12 метрів завдовжки, 3 метри заввишки. In which each pixel will be one portrait of one family. В якому кожен піксель був би одним сімейним портретом. So we printed them really small. Тому ми роздрукували ці портрети на невеличкому розмірі. And we started to glue them on the wall. І почали приклеювати їх до стіни. And after 3,000 families that participated, і після 3,000 сімей, які взяли участь в проєкті, we finished the wall. Ми закінчили стіну. So it was a way for the community to be together. І таким чином спільнота могла бути разом. And feel proud that they are part of something bigger. І відчувати гордість за те, що вони частина чогось більшого. Even my parents created one square. Навіть мої батьки створили один із цих квадратиків. And the second exhibition is sort of what I have created here. If you saw my wall at the entrance to the hall. А друга моя виставка схожа на те, що я створив тут в мистецькому арсеналі, якщо ви бачили при вході, є така кольорова стіна. I would like to tell you a little bit the thinking behind this wall. Я хочу вам трошки розказати про те, як я дійшов до цієї стіни. I first created this wall 10 years ago in Prague. Перше я створив таку стіну 10 років тому в Празі. My wife helped me paint. Моя дружина допомогла мені намалювати її. And my daughter Anna also. І також моя донька Анна допомогла мені. So we all painted the wall. Тобто ми разом намалювали цю стіну. And this is how it looked at the opening. І так це виглядало на відкритті. And my idea is that the shapes are inviting the participants to activate them. І моя ідея полягала в тому, що ці форми будуть запрошувати учасників активувати їх. There is space that creates participation. Тобто це простір, який створює участь, взаємодію. The same concept that I've been talking throughout this lecture. Та сама ідея, про яку я говорю всю цю лекцію. Like Obama's nose. Як, наприклад, ніс Обами. Or like Prince's face. Або обличчя принца. So people were given a little piece of blue tack when they entered the exhibition. І коли люди заходили на виставку, їм давали невеличкий шматочок двостороннього скотчу. And they started to pick up objects from the floor. І вони почали піднімати предмети з підлоги. And put them on the wall. І чіпляти на стіну. Just like here. Так само, як і тут. So the idea is that it creates constant change, constant adaptation and flexibility. І ідея полягає в тому, що це створює постійну зміну, постійну адаптацію і гнучкість. Each shape can be taken in different directions. Кожну форму можна вивести в різних напрямках. This can be a nose, but it can be a mouth looking from the other side. Це може бути і ніс, але це може бути також і рот, якщо подивитися з іншого боку. So I'm very happy to have been invited here by this festival. Sophia is here. Thank you so much for inviting me. І тому я дуже радий бути запрошеним на цей фестиваль. Тут Софія, і я дуже вдячний вам за запрошення. And it was another opportunity for me to recreate this project that I have a lot of love for. І це дало мені змогу відтворити цей проект, який я надзвичайно люблю.
After working with objects for 30 years, після 30 років роботи з предметами, I think that the objects teach us to pay attention. Я зрозумів, що предмети вчать нас звертати увагу. To see. Бачити. And when we see, maybe we will discover something new about the objects. І коли ми бачимо, можливо, ми відкриємо щось нове в цих предметах. But maybe we will also discover something new about the person next to us. Але, можливо, ми дізнаємо щось нове про людину, яка поруч із нами. Or maybe we will discover something new about ourselves. Або ми дізнаємо щось нове про себе. And it's important to remember that the process is always long, just as the road to the promised land that Moses took. І важливо пам'ятати, що процес завжди тривалий, так само, як і шлях до землі обітованої, яким пройшов Мойсей. Thank you for listening. Дякую вам за увагу. Well, I think there are many little magical moments. Я думаю, що існує багато таких маленьких магічних моментів. But I learned that the magical moments don't happen in my head. Але я зрозумів, що ці магічні моменти стаються не в мене в голові. Before I start the work. Вони не стаються в мене в голові до того, як я почну працювати. The magical moments happen when I'm doing mistakes. Ці моменти стаються, коли я роблю помилки. When I'm trying things. Коли я пробую різні речі. So I need to create bad art. Тому я маю створювати краще мистецтво. In order to create good art. Для того, щоб творити хороше мистецтво. And slowly my resolution gets clearer and clearer. І поступово мої рішення стають все чіткішими і чіткішими. When I try to draw a face, коли я намагаюся намалювати обличчя, it takes me days to really understand the face. Я цілими днями проводжу над тим, щоб справді зрозуміти це обличчя. It's like a focus button in a camera that slowly is sharper and sharper. Це наче регулятор чіткості в камері, який поступово робить об'єкт чіткішим. And at the end is about moving 1 millimeter right, 1 millimeter left an object. І врешті-решт все зводиться до того, щоб відсунути певний предмет на міліметр вправо чи вліво. So really it sharpens the possibility to see facial expressions better and better. Тому це загострює можливість бачити вирази обличчя все краще і краще. So first of all, it's very easy to gather a lot of objects. По-перше, вкрай легко зібрати купу предметів. What is at the entrance to the hall here was gathered by Sophia and the team of workers here. Те, що ви бачите на вході в експозицію, це було зібрано Софією і командою цієї події. So for my workshops, I usually ask people to bring a bag of what they don't need at home. Тому для своїх майстер-класів я зазвичай прошу людей принести пакетик того, що їм вже не потрібно вдома. And pretty quickly we have a mountain of garbage with potential. І досить швидко ми збираємо цілу гору сміття, яке має потенціал. But in my own work, I have been collecting for over 30 years. Але для своєї особистої роботи я більше 30 років збирав різні предмети. For every portrait that I do, I gather maybe 50 or 100 objects. Для кожної своєї роботи я збираю десь 50-100 різних предметів. Some I have in my studio and some I go out and maybe buy even. Деякі в мене є в студії, а деякі мені доводиться вийти зі студії і, можливо, іноді навіть придбати. But I might need 20 objects to find one which is the right one. І мені може знадобитися 20 різних предметів для того, щоб знайти один єдиний вірний. So this is how slowly my collection gets bigger and bigger. І так поступово моя колекція розростається. Until my wife kicked me out of the house. Поки моя дружина не проганяє мене з дому. To my own studio. В мою студію.